Після зустрічі із працівниками медичних закладів Коломиї до нас у студію прийшов народний депутат Юрій Тимошенко. Він звернувся до громади Коломиї. Я підійшов до людей у свій вільний час у відпустці з тим, щоб разом ще з людьми порадитися, ну що ще можна зробити в цій ситуації, щоб зупинити це безглузде протистояння, яке тут нікому не потрібне в Коломиї. Це якщо б вирішувала міська влада, то можна блокувати дорогу. Розумієте, щоб з якою метою перекриваються дороги? Щоб привернути до себе увагу. Перекрили дороги в Коломиї, щоб привернути до себе увагу коломийської влади, щоб вона вийшла до людей. Треба подумати концептуально, що і для чого робиться, з якою метою. І ось я, почувши, що тут така подія, у свою відпустку, заскакую в машину, лечу до людей, щоб якось спробувати разом вияснити цю ситуацію. Лечу, сподіваючись, що я лечу до друзів, які, може, почнуть з того, що скажуть «дякую мені, Садовяк, Глушкову, за те, що ми минулого року зуміли правдами і правдами неймовірними вирвати для них ці гроші і подякувати за те, що ми і цього року так багато робили і робимо. Більше того, нам пообіцяли. Ми ходили до голови Верховної Ради особисто. Була зустріч. Він каже, ну так, я ж теж не можу їх примусити. Це Міністерство фінансів. Але ми будемо робити подання, ми будемо просити. Тобто воно робиться. Вони почули, що там десь мене приставили до якоїсь медалі за 25-ліття України. І вона мені лізе, хто ти такий, за що тобі та медаль? А ти совість маєш? Мені що, медаль як депутату приставили? Чи може як громадянина? Може хтось може згадав, що ми тут робили, ще починаючи з червня 1989 року, коли тут комуністи були. І треба було займатися активно громадським життям і дивитися, що тут творилося на вічах. Коли осередок Коломийської гельсінської спілки їздив по всім районам, з села в село, як апостоли ходили, мало не з хати в хату, підривали людей на боротьбу за Україну. Їй треба було приїхати, було, може, в Яблунів на розкопки, в Назірну, в інші місця. Їздити у Київ, там, де ми голодували, воювали за Україну. Я за свої кошти з Іриною Садовяк сідали, їздили в Київ, моталися. Що, вони цього не знають? Чи їм з неба ці гроші падали? А вони мені стільки образливих слів, і за це все. Я прийшов до друзів, а вони мені кричать «ганьба». Я до них прийшов у свій вільний час, а вона мені ще кричить, уже потім вже не маю що кричати. А що ти сюди приперся? Ну як вам не потрібно, що я сюди приперся, ну значить я сюди припиратись не буду. У мене відпустка. І вибачте, люди, в межах повноважень, в своїх, звичайно, я зробив все, що зроблю. Я хочу сказати всій Коломиї, що який би я не був, як там дехто верещить, що за що йому медаль, та він два слова докупи скласти не годен. Я, може, не вмію гарно говорити, зато я вмію добре робити. І що найбільше я зробив, я за два майже роки депутатства жодного разу, жодній людині по жодному зверненню не відмовив. Навіть коли чужі люди жалілися на моїх друзів, я приймав звернення і пускав їх в роботу. Бо я належу не тільки своїм друзям, всій громаді. У мене поверх 400 опрацьованих звернень. І на жодне я жодного разу не відмовив. Жодній людині. А якщо їм не подобається такий, як я, хай медики вибачають. Я не просився, я ще раз кажу, я на тих виборах не просився. Ні в кого, я не дав жодної обіцянки, крім того, що я буду вірним слугою своєї громади. Як я, як їм не подобається, як я вірно їм служу, вони хочуть мудрого, хто буде розказувати, прийде пан, вам розкаже. Я живу з одної зарплати, я нікуди не пхаюся, не переходжу людям в дороги, ні в яких бізнесах, ні в кого нічого не віджимаю. Я тільки їжджу в Київ і вибиваю гроші для Коломиї. Виберіть собі на наступного разу пан з Києва, бажано, парашутиста, і він вам буде приїжджати і мудро вам розказувати. А якщо вам не подобається, що ви мені розказуєте, і я вас слухаю. Оце все, що я хотів сказати. Медики, будь ласка, як я вам такий поганий, за мене більше не голосуйте.